Цикорій. Класифікація – різноманітність. Цикорій належить до родини айстрові. Астерасія. Це дворічна рослина, яка має два види. Цикорій салатний, цикоріум індівія, і цикорій звичайний, цикоріум інтібус. Цикорій салатний, цикоріум індівія, ділиться на два великих підвиди, культивовані через їх листя. Кучерявий цикорій типу кріспа і цикорій ескаріол типу латіфолія з цілісним листям. Цикорій звичайний, цикоріум інтібус, включає гіркі цикорії типу фоліосум з великим червоним строкатим або зеленим листям. Цикорій типа сатівум, як вітлув, або бельгійський, або індівій, або сорти цикорію, що вирощуються на основі їх коріння, з якого вилучають цукор або їх обсмажують для замінника кави. Вид інтібус також налічує дикі види цикорію Європи. Запилення квіток цикорію. Сусвіття цикорію називається квіткова голівка. Кошик, що складається з язичкових квіток від синьо до пурпурно-синього кольору. Квіточки двостатеві для обох видів. Квіточки цикоріум ендівія самозаплідні, але мають тенденцію до алогамії. Тому вони не потребують запліднення комахами. Цикоріум інтібус квіти, однак, автостерильні. Отже, вони потребують комах-запилювачів. Сорти в межах кожного виду мають тенденцію до перехресного запилення завдяки наявності комах. Через особливості, характерні для кожного виду, цикоріум індівія також може запилити цикоріум інтібус, але навпаки неможливо. Щоб уникнути міжсортових і міжвидових схрещувань, треба вирощувати два сорти цикорію на відстані 500 метрів один від одного. Ця відстань може бути зменшена до 250 метрів, якщо між ними існує природній бар'єр, такий як живопліт. Сорти цикоріум індівія можна вирощувати під протимоскітними сітками, щоб уникнути схрещування, оскільки вони самозапилюються. Цикоріум інтібус використовуйте техніку альтернативного відкривання і закривання москитних сіток, представлену в розділі про механічну ізоляцію азбуки насінництва. Проте потрібно стежити за тим, щоб близько не було ні цикорію ескаріола, ні кучерявого, ні дикого цикорію, з яким вони могли б змішатися. Цикл розвитку цикорію. Цикорій – це дворічна рослина. Вона дає насіння лише на другий рік. Вирощування насінневих рослин цикорію у перший рік вегетації таке ж, як і для цикорію, призначеного для вжитку.
приділіть достатньо уваги добору насіннєвих рослин на основі таких характеристик сорту, як форма, розмір, колір листя і добре сформовані качани. Для вітлуфу селекція зосереджена на основі гарного кореневого розвитку, а також добре сформованому і щільному качанчику. Рослини цикорію, які дають насіння в перший рік і не завершили нормальний цикл розвитку, потрібно видалити. У наступні кілька років вони, як правило, будуть утворювати насіння все раніше і раніше. А ви цього зовсім не хочете з листяними овочами. Для кращої генетичної різноманітності завжди краще зберігати від 10 до 15 насінневих рослин. Восени можна зібрати листя для салату і зберегти коріння для насіння. У зонах з м'яким кліматом коріння цикорію може зимувати в землі. У зонах із суворим кліматом існує декілька способів зберігання насінних рослин зимою. Перш за все, коріння можна викопати до зими, обрізати листя на кілька сантиметрів над кореневою шийкою. Зберігати у вологому піску або в горщиках у льосі. Ідеальна вологість складає 80%, а температура – між 0 і 4 градуси по Цельсію. Також можна сіяти цикорій пізно восени в холодних теплицях або на відкритому повітрі в помірному кліматі. Якщо до настання зими він сформував невеликі розетки, вона буде більш стійкою до морозів. Він сформує свій качан навесні і зацвіте влітку. Навесні ми знову висаджуємо в саду коріння, що зберігали в льосі. Гнилі рослини ми викидаємо. Після висадки щедро полийте засаджену ділянку. Вони поступово зацвітуть і дадуть дуже високий квітконосний стрижень, який потрібно буде підв'язати. Збір насіння цикорію відбувається у міру дозрівання і може бути дуже тривалим. Тому не чекайте, поки рослина повністю висохне, щоб зібрати урожай, тому що велика частина насіння вже впаде. Можна також зібрати насіннєву рослину цілком. Насіння дозріє вже на зібраній рослині.
У будь-якому випадку насіння потрібно досушити у провітрюваному і сухому місці. Видалення, сортування і зберігання насіння. Рослини повинні бути повністю сухими, коли насіння збирається. Насіння цикорію часто важко видаляється зі своїх маленьких капсул, але інколи вони легко падають на землю. Сухе насіння коробочки енергійно розтирають руками або б'ють палицею. Якщо нічого не допомагає і насіння залишається в своїх капсулах, можна використовувати будь-які механічні засоби – качалка, колеса трактора, молоток. Інша техніка, дещо делікатніша, дозволяє впоратися з капсулами, які не відкриваються. Насіння можна пропускати через кавомолку протягом декількох секунд. З дивовижними результатами. Але слідкуйте не надто довго, інакше насіння перетвориться на порошок. Для сортування насіння використовують решета різних розмірів для видалення гілочок, стебел, а потім пилу. Наостанок насіння продувають, щоб видалити рештки відходів. Для цього можна злегка подути на насіння в тарілці або решеті. Сухе насіння потім висипають в герметичну торбинку, в яку кладуть етикетку з вказівкою сорту, виду і року виробництва. Перебування в морозильній камері протягом декількох днів знищує личинок паразитів. Насіння цикорію зберігає схожість в середньому 5 років і більше. Цю тривалість можна збільшити за рахунок зберігання при низькій температурі.